Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні українці, шановні колеги, чи звернули ви увагу? Якщо ні, я вам скажу. Усі урядові законопроекти про так звану пенсійну реформу зареєстровані у Верховній Раді України 22 червня 2017 року. І це не випадковий збіг. Це справді неоголошена війна проти українських пенсіонерів, проти українських людей. Тому що те, що пропонується, це фактично економія коштів державного бюджету за рахунок мільйонів українців. Влада пропонує з 1 січня на 10 років, до 25 років, підняти страховий стаж, який дає право на отримання пенсії. Одномоментно, в одну ніч, з 31 грудня на 1 січня 2018 року, мільйони людей втратять право виходу на пенсію. Мільйони людей позбудуться своєї чесно заробленої пенсії. Коли влада пропонує встановити страховий стаж 35 років на отримання пенсії, а якщо в тебе немає 35 років, то ти можеш вийти на пенсію тільки в 65 років. Чи вирішує це ключову проблему мізерних, копійчаних пенсій, коли люди все життя працювали і не отримують нормальної пенсії? Ні. Це тільки економія і зменшення числа людей, які мають право на отримання пенсії. Тому фракція Радикальної партії, наша команда, ми зареєстрували свій альтернативний до урядового законопроект, який відновлює соціальну справедливість, коли пенсія буде виплачуватися залежно від умов роботи, від стажу роботи, а не суцільна урівнялівка, як сьогодні. Наш законопроект дає можливість радикально підняти пенсії. І ключове, для того, щоб люди отримували нормальні пенсії, треба радикально підвищувати зарплати. Бо коли мільйони людей отримують копійчані зарплати, такі самі будуть пенсії. Я закликаю зал проголосувати за наш законопроект.